Комунальні служби Черкас активно готуються до настання осінньо-зимового періоду. Завершують гідравлічні випробування на тепломережах, ліквідують наслідки поривів, а також готуються подати тепло у житло містян. Проте у Черкасах є ті будинки, які ризикують залишитися без тепла із настанням холодів. Це ті із них, тепломережі яких не взяті на баланс жодною комунальною службою. І фактично вони залишилися без господаря. Тож сьогодні на цю тему ми поговоримо у нашій програмі. З червня поточного року в будинку Пацаєва 24, що у Черкасах, відсутня гаряча вода. Мешканці кажуть, відбувся порив, але його наслідки ліквідувати нікому. Мережа теплопостачання не має господаря. Раніше її утримувало комунальне підприємство «Придніпровська СУП». Відтоді, як мешканці багатоповерхівки створили ОСББ, з балансу СУБу цю мережу було списано і не передано на інший. З 12 червня цього року в будинках по Пацаєва 20, 22, 24 немає гарячої води. Якщо 20 і 22 дома підключили до гарячої води, то в колодце, де йде розмежування лінії сюди до 24-го дому, теплокомуненерго поставило задвіжки і перекрило воду в зв'язку з тим, що ця лінія в аварійному стані. В цих будинках, 20-24 дім, там теплокомуненерго часто відкачує воду цього колодця, тому що та лінія теж в аварійному стані. Аби вирішити свою проблему, мешканці будинку Пацаєва 24 атакують всі можливі інстанції, але ВІЗ і нині там. Люди побоюються, що з настанням морозів залишиться без тепла, тому готові вживати рішучих заходів. Якщо не справлять до опалювального сезону, то ми будемо і без гарячої води, і без тепла. Я плачу за воду, за отоплення, за все. У мене 2 копійки долгов нема. А воду я не отримую, тому що трубу теплокомуненерго не можуть справити. Будемо перекривати дорогу і не Чигиринки, або по Шевченко будемо ходити. Звернення наше голови ОСББ до ТЕЦ неодноразове і усне є, і лічно їздив туди, до теплокомуненерго. Потім, після того, як вони відповіли, що ця мережа, яка йде до наших будинків, не знаходиться у них на балансі, ні в теплокомуненерго, ні в ТЕЦ, вони цю лінію ремонтувати не можуть. Пан Бондаренко, пожалуйста, розберіться в цій ситуації і наведіть лад в цих питаннях. Надає тепло цьому будинку Черкаська ТЕЦ. Постачається воно мережами, якими опікується комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго». Тепловики в один голос запевняють, ремонтувати відрізок безгосподарчої мережі вони юридичних підстав не мають. Це обов'язок балансоутримувача. Конкретно Пацаєва 20, 22, 24. На всі ці будинки безгосподарча мережа, яка не перебуває на балансі. Ні в нас, ні в Черкаської ТЕС. Це споживачі Черкаської ТЕС. Ми наскільки змогли, по Пацаєва 20-22 питання вирішили, відокремивши пошкоджену мережу, встановили засувки за власні кошти і відключили один будинок на сьогодні. Наша установа має зобов'язання по утриманню мережі, які в нас на балансі, які включені нам, Національною комісією, в тариф. Амортизаційні відрахування затрати на ремонт. Якщо її нема в нас на обліку, ми не маємо права вкладати туди кошти і ремонтувати таке інше. За роз'ясненням стосовно вирішення цієї проблеми ми звернулися до департаменту житлово-комунального господарства Черкаської міської ради. Тут кажуть, людей на призволяще не залишать і проблему вирішать. Планують заручитися підтримкою Черкаської ТЕЦ, оскільки вона є надавачем послуг тепла для цього будинку. Відповідно до чинних нормативно-правових актів, навіть якщо то транзитна мережа і вона знаходиться в будинку, ремонтувати її повинен балансоутримувач. Вчора відбулася в нас нарада до підготовки до зими, на якій першим заступником міського голови Овчаренком наголошено Черкаський ТЕЦ, що незважаючи на те, що мережа знаходиться в будинку, її повинен ремонтувати балансоутримувач, щоб вони розглянули питання і надати допомогу ОСББ молодому у ліквідації пориву.
І це не єдиний випадок пориву на безгосподарчих мережах у Черкасах. За останній час кількість таких зросла, що пов'язано з банкрутством тих підприємств, які раніше їх утримували, та зі створенням ОСББ. Адже закон не зобов'язує співвласників будинку брати мережі на свій баланс. Взагалі цей район, це бувший район цукрорафінадного заводу, тут одні гуртожитки. І коли розвалився цукрорафінадний завод, ці мережі залишились, так сталося, безгосподарчими. Кинуті були ці проблеми на людей. От, влада не опікувалася цими проблемами і виявилося, що безгосподарчі мережі і ремонт цих мереж взагалі, і там проблеми, пов'язані з ним, лягли на людей. Звернення людей стосовно того, щоб ці мережі були передані на баланс міста, зокрема на певні комунальні підприємства, ну, дуже повільно розглядаються, скажімо так. От, зокрема, стосовно теплової мережі, яка ось тут тягнеться, да? От, тут вже ми пишемо листи третій рік, от, то губляться заявки стосовно цієї мережі, то в бюджеті немає коштів, то десь забули, не вписали, бо щось було важливіше. І таким чином, в що це виливається? Це виливається в наступне, що коли, наприклад, приходить сезон опалення, да, якщо проривається мережа, то крайніх немає. Тобто теплокомуненерго валить на ТЕЦ, ТЕЦ валить на теплокомуненерго, і нам люди спокійно, вже це неодноразово було, сидять там тиждень без тепла. Директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» стверджує, підприємство готове взяти ці мережі на свій баланс і в подальшому опікуватися ними. Але для цього у бюджет міста мають закласти кошти на їх капітальний ремонт. Ці проблеми місто займається давно. З ініціативи нашого підприємства, можна сказати, вже на протязі останніх десь 12 років, ми виходимо з пропозиціями при формуванні міського бюджету про фінансування по заміні таких мереж. Чому заміні? Тому що, як правило, це старі мережі, старі будинки, які відпрацювали 2-3 нормативних терміни. Можна говорити про те, що термін в руках від 30 до 40 років мінімум. Ці мережі пропрацювали, і вони всі знаходяться в аварійному стані. Спочатку передається мережа на наш баланс, потім виділяються кошти для ремонту цих мереж. І ця програма вже продовжується років 10-12. Ми от на бюджет цього року виходили з пропозицією і планували на протязі 3 років закрити цю тему взагалі. Для цього необхідно було 20 мільйонів гривень, але там з певним дефіцитом бюджету на цей рік виділено тільки 5,5 мільйонів гривень, і зараз ці роботи проводяться. Владці запевняють, над проблемою працюють давно. І закрити це питання повністю планують до 2020 року. Адже капітальний ремонт цих мереж обійдеться місту приблизно у 19 мільйонів гривень. А тим часом відповіді на питання, хто ліквідовуватиме пориви на таких мережах надалі і чиїм коштом, немає. Постійно в місті Черкаси ведуться роботи по капітальному ремонту і передачі безгосподарських мереж на баланс теплокомуненерго. Так, до 2017 року було вже капітальним ремонтом відремонтовано та передано на баланс теплокомуненерго 154 безгосподарські мережі. В цьому році рішенням міської ради про бюджет передбачено 5,5 мільйона на капітальний ремонт 43 безгосподарських мереж, які вже передано на баланс підприємства. Крім того, за попередньою оцінкою теплокомуненерго, у нас у місті залишається ще 136 мереж безгосподарських, на капітальний ремонт яких потрібно близько 19 мільйонів гривень. Плануємо до 2020 року, відповідно до програми ЖКГ, закрити питання з безгосподарськими мережами. Взагалі-то повинен робити балансоутримувач. Так як балансоутримувача зачастую немає, просимо теплокомуненерго, просимо комунальні служби, вирішуємо питання по капітальному ремонту, просимо ту саму Черкаську ТЕЦ, якщо їхні споживачі підприємства допомагають, то не залишаються осторонь. Голова правління Черкаського ОСББ «Дніпро» Ірма Лінчевська згадує, коли створили їхнє ОСББ, зіткнулися з цією ж проблемою. І доклавши максимальних зусиль та заручившись підтримкою депутата свого округу, проблему таки вдалося вирішити.
була складна ситуація з тепломережами. Вони в нас є транзитні. Мережі вже мають багато років експлуатації, тому не дуже добрий стан. І коли були пориви тепломережі на всьому протязі, нам приходилося або гроші свої збирати. Ну, дуже проблематично було до того, як проблеми устраняли. Було кілька сесій, потім, коли вже заклали до міського бюджету на наступний рік, оцінили трасу, що буде коштувати, якщо будуть пориви. І тільки такими титанічними зусиллями сталося так, що перевели на бюджет міського виконкому. І взяли. Тепер у нас все добре. Якщо щось трапляється, то ці роботи все виконує теплокомуненерго. Ми до цього вже не маємо ніякого відношення. Тільки те все, що вже веде до будинку, це вже все наше. А те, що було дуже проблематично, ми цю проблему вирішили. Тож питання, чи зустрічатимуть цю зиму черкасці у теплих оселях, наразі залишається поки що відкритим. Кругом відкриті окна, і люди не можуть врегулювати це тепло. Черкаси, вулиця Хіміків, 44. У цьому будинку взимку замість звичних 18-20 градусів – майже 30. Жодні морози для них не страшні. Жахають лише рахунки за тепло. Отоплення. По розрахованим даним 1843, з субсидією я заплатила 1243. В итоге от моя оплата за январь, к примеру, місяць. Получається 1400 гривень. Торік у будинку поставили лічильник тепла. Мешканці сподівалися, що тепер самостійно регулюватимуть температуру, а відтак і платитимуть менше. Втім, не так сталося, як гадалося. Але цього не можна зробити. На вхід в дім йде одна труба. Через лічильник вона проходить. І ця одна труба – це і гаряче опалення, і це гаряча вода. Далі, якщо ми питаємося щось тут регулювати і побачити на щотчику якусь іншу цифру, зменшену, бо нам така температура не потрібна, значить зникає гаряча вода. Тож місцеві жителі стали заручниками обставин. Або вони з теплом, гарячою водою та з космічними рахунками, або в разі перекриття труби лишаються взагалі ні з чим. У нас той счетчик, який встановлений в підвалі, він вважає повністю всю гарячу воду. І цю всю гарячу воду нам вважають в квитанції як отоплення. Проблема в тому, що саму гарячу воду нам вважають віддільно ще раз. Тобто ми дважды по цьому счетчику платимо за гарячу воду. За прошлым году квитанції були по трьохкомнатній квартирі, житель 64 квадратних метра, у мене квитанції були почти 2900. Як вирішити проблему, мешканці знають. Іде одна труба на вход. Ми просимо її розділити на дві частини, щоб одна йшла на опалення, а друга частина йшла, то, що у нас іде, на бойлер. І щоб на тій другій стояв лічильник на воду. Наш український промисловий лічильник, який випускає Україна, це не проблема. Це ТЕЦ не хоче навмисно цього зробити. У Черкаській ТЕЦ пояснюють, коли встановлювали лічильник, діяли відповідно до чинного законодавства. Всі нормативні документи, правила теплопостачання кажуть про те, що прилади обліку встановлюються на водах, на загальних водах в будинок. В даному будинку загальний вод на теплопостачання і на ГВС. Тому, згідно всіх нормативних документів, був прилад обліку встановлений на загальному воді і розрахунки з моменту встановлення проводились по цьому лічильнику. Тепер жителі будинку повинні звернутися в спеціалізовану організацію, яка складе проект та роз'єднає труби. Обійдеться це їм у 100 тисяч гривень, зауважує голова правління ПА «Черкаське хімволокно» Віктор Олексенко. Технічні умови ми видаємо безкоштовно, наше підприємство. Для населення ми технічні умови, для юридичних осіб ми тільки за кошти видаємо. Для населення ми видаємо безкоштовно техумови. На основі цих техумов є спеціалізовані організації, ми надамо перелік, я зараз їх всіх не пам'ятаю, їх не так багато, є досить кваліфіковані організації в наших Черкасах, які забезпечать проєкт, по цьому проєкту можна розділити води, зробити реконструкцію і забезпечити облік окремо гарячої води і гарячого водопостачання. Мешканці з острахом чекають опалювального сезону, адже за два тижні зібрати усі документи, а головне – потрібну суму навряд чи встигнуть.